хочу сказати, що на протязі літа ми не відпочивали, так як студенти, тому що їхні викладачі готувалися до лекційних занять. Тому наш відділ краєзнавства, читальний зал і особливо відділ художньої літератури були переповнені нашими користувачами. До послуг наших користувачів зал періодики, новий регіональний тренінговий центр, де безкоштовні заняття проходять по вивченню комп'ютерної грамотності. Також розпочинає роботу наш інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку».